Головного полісмена області можуть перевірити на детекторі брехні. Така необхідність з'явилася після того, як у новопризначеного керівника Антона Шевцова знайшли сумнівні фото у соцмережах. На фотографії його діти, на задньому плані бойова техніка Російської Федерації, дівчина, яка знімає також на задньому плані, дівчина, яка знімає на телефон в камуфльованій формі з колорадською стрічкою на руці. І з іншого боку також хлопці в камуфльованій формі з колорадськими стрічками. Ну, їх погано видно, розмита фотографія, це вже увеличена. Ще інша фотографія з ним, де підтверджується, що це його син. Очільник обласної поліції такі звинувачення назвав брудною спробою дискредитації. Мовляв, окремі активісти намагаються очорнити його репутацію за те, що він взявся за розслідування резонансних кримінальних проваджень. Мене дуже заінтересувала там лінська питання паралельно з цими ділами. На якому основі у нас в моєму підрозділі з легкістю видавались больших количествах разрешения на оружие людям с определенной, ну, не совсем понятной репутацией. И вот сразу же, без, как говорят, объявления войны, да, не найдя никаких реальных поводов для критики, провокаторы опустились до грязных обвинений в адрес меня и членов моей семьи. Тож, щоб спростувати усі обвинувачення, Антон Шевцов обіцяє звернутися до СБУ та Генеральної прокуратури України, щоб ті перевірили усі обставини з залученням народних депутатів та громадськості. Щоб пролити світло на події, очільник готовий навіть вчергове пройти перевірку на поліграфі. Олена Літвіцька, Аркадій Патов, новини телеканал «Еверест».